На зв'язку лідер радикальної партії Олег Ляшко. Пане Олеже, ви з нами? Да. Доброго дня, у вас чудовий звуковий фон. Скажіть, будь ласка, ви нас чуєте? Так. Пане Олеже, ми тут все про несподіванки. Хто кому запропонував? Ви Юлії Володимирівні чи вона вам? З приводу 208-го округу. Я думаю, що це дуже правильне рішення. Всі нинішні дуже важкі для України умови повинні об'єднуватися. Перед країною величезні виклики, проблеми. І сильні люди повинні дивитися не вчорашній день, а завтрашній. Не амбіції свої, не образи ставити на перший план, а інтереси країни. Пане Олеже. Інтереси дітей, які виростуть і повинні жити в найкращій країні. Пане Олеже, чому саме Батьківщина, чи були пропозиції від інших політичних сил? Чи ви, можливо, звертались до інших політичних сил? Чому саме Батьківщина, чому саме Юлія Тимошенко? І в радикальній партії, в Батьківщині дуже міцні позиції. І на Чернігівщині, загалом, і в цьому 208-му моєму окрузі, зокрема. Тому це абсолютно природні єднання, і я сподіваюся, що всі інші політичні сили теж будемо об'єднувати зусилля, а не розтягувати їх, від чого виграватиме тільки влада. Нам треба зупинити цю владу. Якісь подальші колаборації з ВО «Батьківщина» ви плануєте? Колаборації мені не подобається слово, тому що воно в історичній пам'яті українців колаборанти, які Гітлера підтримували. Співробітництво. Про об'єднання, про співробітництво, так, ми вважаємо, що треба об'єднуватися в масштабах країни, всім демократичним опозиційним силам, створювати єдиний опозиційний фронт і для того, щоб зупинити розвал країни і фактично управління країною зовні, коли долю українців не вирішують українці самі, а нашу долю вирішують по закордонах. От я зараз з вами говорю і нянчу свою малого хлопця сина. Всі чують. От я хочу... От я хочу, щоб і він, і такі молоді українці вирішували свою долю, а не нам нав'язували зовні, як нам жити. Пане Олеже, ваше прізвище фігурувало серед кандидатів на мерську посаду, мера столиці, я маю на увазі. Викреслюємо? Ні, я не збирався балотувати на мера столиці. І це навіть там, не було таких думок, так у вас? І намірів не було. Це кастинг проходив цей «Слуги народу» Ляшко Віктор, мій однофамілець. Вони всі, кому не лінь, паразитують на відомому козацькому прізвищі Ляшко. То я десь у кулуарах побачив цього Віктора, і я йому порадив. Кажу, не лізь у політику, а займися тим безпосередньо, чим треба. По 700 хворих щодня реєструються від коронавірусу. А то з медицину розвалили, нічого доброго для людей не зробили, а ті зразу лізуть у політику. Зроби щось для людей, щоб менше хворих було, щоб медицина доступна була, щоб лікарі не помирали від того, що в них нема захисних засобів. А потім будете конвертувати свій результат у політиці. А так привикли нічого не робити, вискочили як пилип з конопель. І нарапа взяли, а потім люди чухають потилицю. Пане Олеже, а якийсь план Б готуєте на випадок, якщо все ж восени не все зростеться з проходженням? З проходженням чиїм? Вашим, до Верховної. Там в мене немає жодного сумніву, що ми перемогли. Я вже перемагав в цьому чудовому. Це мій рідний округ, я там виріс, я там інтернаті вчився, це моя земля, а знаєте, вдома і стін не допомагає. Тому в мене немає жодних сумнівів, особливо після заяви Юлії Тимошенко про підтримку. Це означає об'єднання зусиль, не розтягування, не роздріблення електорату. В мене немає жодного сумніву, що ми виграємо. Я хотів би подивитися на цього самогубця, серйозно, який вирішить піти проти нас. Я не беру в розрахунок там всяких городських сумасшедших фріків, найнятих для чорнухи. Там, звичайно, таких буде багато. А от із серйозних навряд чи хтось ризикне піти проти мене. Пане Олеже, дякуємо за інформацію. Дякую, що знайшли час. В цей непростий для вас час. З нами на зв'язку був лідер радикальної партії Олег Ляшко. Говорили про його підтримку Юлії Тимошенко на виборах восени.